Вже записує? А що казати? Ти ж скажи. Так, будемо ще співати, як чи ні. А потім, коли виходить з дому, скажу, що я вчителька з мікрорайону. Говоримо про пісні для першого танцю з кінофільмів. Романтичні, класні композиції. Мене звати Андрій Мальник, я ведучий весіль. Маю досвід проведення весіль і корпоративів, урочистих подій в більше ніж 50 містах Західної України. А я Мельник Олена, його дружина. Перша пісня в нас йде «Солодкий листопад», «Only Time». Фільм ти цей не бачила? Не бачила, чесно, подивлюся. Що, слухаємо? Слухаємо. Викаємо, слухаємо. Як вам? Така сумна. Я останнім часом не слухаю сумні пісні, але десь перший весільний танець не потанцюєш під дідю. Вихідний! Наступна 50 відтінків свободи. Не сірого, а свободи. Sia dir in... Як там далі? Мене німецьку вчила. Чесно, я теж не можу прочитати. Hier. Hier щось там. I am slave to you. You are running the show. My confidence is broken. I'm falling further down the shame spiral. I am a good nurse. I am hoping for. Я така прикольна, класна. Ну, я би не вибрала свідки на перший танець. Як вона співає, оці от ноти, як плавають. Реально така цікава, ну нестандартна, якщо так сказати. Вже не пам'ятаю, але дивився переклад. Да, на рахунок перекладу. Дуже багато пісень вчора, коли я обирав для плейлиста. Дуже багато з відомих пісень, з відомих кінофільмів. Неважливо взяти слова, тому що там йдеться про нещасне кохання. І коли дивишся переклад, там написано: «Я тебе залишу, я тебе кину, я там розіб'ю тобі голову, ти для мене ніхто». Але мелодія прикольна. І коли ви візьмете таку композицію для першого танцю, буде якось, ну, некомфортно для тих, хто знає англійську мову. Так, да, тоді треба підходити до цього також. Правильно? Я просто Google берете композицію, відкриваєте, проводите клік. Далі в нас де? Маю показати, Мельник, давай беремо за руки. Давай, давай. Почекай, він на світлофорі. Він на дорозі, а, він на світлофорі. Я вам розкажу, це Титанік. Титанік, Титанік фільм. Ви цілувались під цей фільм, під цю композицію? Я ні. А я да. Ой. А, да, а ні, ні, дуже ні. Ні, до речі, класна пісня. Титанік, ну класика жанру на таких всяких вечірках, це мітляк, колись на дискотеках, то було супер. Кінця починаєш. О. А це якийсь гопінг. Наступна четверта також не знаю, це йде «Формула води». «Формула води» – фільм 2007 року. Дуже 17-го. Класний. А, 2017 року. Дуже класний, дуже романтичний фільм. А там взагалі історія про те, що людина, яка жила в воді, точніше, навіть не людина, її полюбила, і панянка, і вона її його з лабораторії викрала. Там допомогла. Ну, коротше, сюжет дуже класний, також ще не бачив, хочу подивитися. Майже наше знайомство. Ти мене викрила з лабораторії? Я тебе викрила з нічного клубу. Це не формула любві? Ні, це не формула любві. Ну це прикольно. Да. Ні, не формула любві, а формула води, а, називається. Топ-п'яте. П'яте спіши любіть. На російській мові спіши любіть. Так, спіши кохати. Так, це теж класний. Дуже це старий, реально. Класний фільм. Це класний. Класний, мелодія теж крута. Це вона в самому фільмі виконувала її вже. Бо, до речі, вона вже... Класика. Круто. Це
оце мені нравиться, чесно, це мені нравиться. Хто ми? А ми, а хто нас ще не знає? Та багато хто не знає. Це мій чоловік, що? Я вже одружився. І якщо ви додивились відео до цього моменту, отримуєте сюрприз. Сюрприз – безкоштовну консультацію від мене по організації вашого свята. Як її отримати? Дуже просто. Там контакти будуть під відео. Ви пишете кодове слово «свято». Пишете кодове слово «свято» і отримуєте мене безкоштовну консультацію. Тому робите це прямо зараз. Пишемо коментарі, пишемо композиції, які вам подобаються. Можливо, ще якийсь напрямок, там якісь оригінальні, цікаві. Ще плануємо українські пісні, ще зробити один плейлист. Дуже багато було прохань. І взагалі, яка тема цікава? Пишіть, ми будемо. Пишіть, так. Лайки. Дякую всім за увагу. Чекайте нові відео і до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Юху! Андрій крутий. Андрій крутий. Не знаю, зліпиш у смельник.